Державне підприємство «Дороги Прикарпаття», яке на сьогоднішній день має кошти, має можливість працювати на теренах всієї області, не використовує цю можливість. І ми від початку року ще не отримали бажаного результату по ремонту і обслуговуванню доріг місцевого значення. Ми маємо велику надію, що цю проблематику почують. Ми систематично інформуємо керівництво області про ситуацію і стан доріг Ротенського району. І маємо велику надію, що до нас повернеться лице, і вже на кінець почнуть освоювати ці кошти належним чином, і ми вже, і люди нашої громади відчують покращення, реальне покращення якості доріг місцевого значення.